Олександре, розпочнімо нашу розмову, певна річ, із сходу нашої держави, зокрема, це українська фортеця Бахмут. Ми вже бачимо, що тривалий період, але ворог застопорився в межах самого міста. Штурми йдуть, але вони безуспішні. Несуть вони величезні втрати, натомість змінюють дещо ракурс своєї атаки. Відтак, ті намагаються якось розширити зону свого впливу в напрямку інших населених пунктів. А якими є ваші думки щодо ситуації довкола Бахмуту зараз? Російські окупанти мають на сьогодні проблеми з достатньою кількістю підрозділів для того, щоб постійно виконувати функціонал штурмових дій. Їм не вдається це зробити. Вони спочатку намагалися перерізати траси 0504, 0506, 0506. На це вони витратили досить великий ресурс. Успіху цих спроби не мали. Після цього вони вже намагалися зайти в саме місто, знову ж таки змінили свою тактику, вони розпочали міські бої, намагалися тиснути з півдня та з півночі. Після того, як на східній частині самого міста вони вийшли до річки Бахмутка та в неї вперлися як в основну таку собі лінію оборони, природну перешкоду, яка є основною лінією оборони наших військових в місті. Після того, як у них вже не вдались міські бої, вони розпочали переміщення частини своїх підрозділів на північ та північно-західний напрямок, намагаючись захопити панівні висоти та просуваючись до Сіверська, але їм це також не вдалося. Отже, зараз ми бачимо, що вони намагаються сконцентрувати частину своїх підрозділів, десантури в першу чергу, вже також в міських боях. Тобто ресурсу ПВК «Вагнера», який в місті використовувався, їм не вистачає, вони намагаються все стягувати до міста. Отже, вони неодноразово змінюють тактику, це розсереджує їх ресурс, вони не можуть якісь виконувати ефективно один функціонал, вони одразу здійснюють декілька, і вони переважно не мають якогось ефекту. І таким чином це дозволяє нашим військовим, які тримають мобільну оборону, це дозволяє нам підвищувати ефективність, по-перше, своєї оборони, а по-друге, іноді навіть і контратакувати по деяким напрямкам, використовуючи їх вразливі місця і ті локації, на яких їм не вистачає ресурсу, щоб тримати позицію, щоб тримати оборону.